Хай благословить тебе Господи Сіону, і побачиш бла Єрусалиму по всі дні життя твого, завжди нині повсякчас і на віки віки. Thank you.
Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правіця Твоя, Господи, і нехай буде рука на Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правіця Твоя, Господи, нехай буде викатний на сіни чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що насадила правіця Твоя, Господи, нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що насадила правіця Твоя, Господи, нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Боже, милостив, будь мені грішному, Боже, милостив, будь мені грішному, Боже, милостив, будь мені грішному, Царю Небесний, утіши трю душі істини, що всюди єси і все напам'яєш, скарби діби життя подателю, прийди і вцелися в нас, і очисти нас від усякої скверні, і спаси благі душі наші. Слава вишніх Богу на землі, мир в людях благоловення. Слава вишніх Богу на землі, мир в людях благовіння. Господи, губи мої, відкрий, уста моя сповістят хвалу Твою. Час правити, Господи, ві, святіші отче благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас, на віки віки. Помолися за нас, Владико святий. Нехай направить Господь стопи ваші. Пом'яни нас, Владико святий. Нехай пом'яне вас Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Амінь. Благослови, Владико, благословене царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні.
помолимся. Замерзли соди спасення душ наших, Господу помолимся. Добрий стан сяди Божий церков і з'єднання всіх, Господу помолімося. За святий храм цей тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господу помолімося. За святішого Вселенського архієрея Івана Павла, Папу Римського, і за блаженнішого Верховного архієпископа нашого Мирослава Івана, і за преосвященних архієпископів і митрополитів наших, і за болюбивих єпископів наших, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причетний людей, Господу помолімося. За бомбережений народ наш, за правління і все військо, Господу помолімося. Ти, що вірю, живуть у них, Господу помолімося. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господу помолімося. Господи, помилуй. За плаваючих, подорожуючих, недужих, страждаючих, полонених за спасення їх, Господу помолімося. За поєднання всіх християн, щоб вони свідченням і прикладом свого життя відображували любов між Отцем і Сином і Святим Духом, Господу помолімося. За спадкоємців Володимирового хрещення,
що вірно зберігали Христову благовість і сподобалися віднайти повне співпричастя у святій вірі силою і діянням Святого Духа. Господу помолімося. Щоб ізбавитися нам від усякої скорби і винужди, Господу помолімося. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, з усіми святими помянувши самі себе один одного і все життя наше Христові віддаємо. Всякая слава, пошана и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков.
умри, Господу, помолимся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Святу, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, з усіма святими, помянувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо. Ти благий, тобі Боги, якщо тобі славу осваємо, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Oh,
Христе, і свій світло істини, що просвічує і освячує кожну людину, яка приходить на світ. Нехай знаменується на наш світло обличчя Твого, щоб ми, ходячи в ньому, побачили світлом недоступної Твоєї слави. Твоя віка віка, моя віка! Спрямуй ступи наші на діло і заповідей Твоїх. Молитвами причистуй Твої Матері, Христе Боже наш, спаси нас. Твоя віка віка, моя віка. Тебе не всі.
нечесним твоїм різдво. Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас. І на віки. Нашому повели святіші владико. Благослови, що благослови святіші владико горне світалище. Oh, yeah.
Господи, Господи Боже мій, Ти дуже величний. Я величний діла Твої, Господи, все послання святого апостола Павла читання. Молодьмо, обожні. Brethren, I, Paul, a prisoner for the beg you to lead a life worthy of the calling to which you have been called. With all lowliness and meekness, with patience, forbearing one another in love, eager to maintain the unity of the Spirit in the bond of peace. There is but one body and one Spirit, just as you were called to the one hope that belongs to your call. One Lord, one faith, one baptism, one God and Father of us all, who is above all and through all and in all. Господній в'язень поводитися достойно покликання, яким вас покликано в повноті покори і лагідності, з довготерпеливістю, терпляче один одного в любові, стараючися зберігати єдність духа в зв'язку миру. Одне тіло, один дух, як і ви були покликані в одній надії нашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх,
що над усіма і через усіх і в усіх. Тягни луків, співай царю істини, ради і справедливості. Справедливість і возненавидів беззаконня. Святого, славного, всехвального апостола, євангеліста Івана, нехай дасть тобі слово благовістити силою великою для сповнення Євангелія возлюбленного Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа. Аминь, премудрость проси, выслухаймо святое бомнеленьо. Мир всем. Del Santo Vangelo secondo Giovanni, vidi Ivana, святое бомнене читання. Чело Джезу Діса, Падре, нон прего соле пер квесі, манке пер квелі, ке пер ла лоро парола, кредеранно ін ма,
perché tutti siano una sola cosa. Come tu, Padre, sei in me e io in te, siano anch'essi in noi una cosa sola, perché il mondo creda che tu mi hai mandato. E la gloria che tu hai dato a me, io l'ho data a loro, perché siano come noi una cosa sola. Io in loro e tu in me, perché siano perfetti nell'unità e il mondo sappia che tu mi hai mandato e li hai amati come hai amato me. Ісус звів очі свої до неба і сказав, та не лише за цих молю, але й за тих, які через їх слово вірять в мене, щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони були в нас одно, щоб світ увірував, що ти мене послав, і славу, що ти дав мені, я дав їм, щоб були вони одно, як і ми одно. Я в них, і ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, щоб світ зрозумів, що ти послав мене, і що ти полюбив їх, як ти полюбив мене. Святійший Отче, 8 років тому архієреї, презвітери і вірні Української греко-католицької церкви служили разом з вашою святістю Божественною літургією з нагоди 1000-річчя хрещення Київської Русі,
щоб подякувати Триєдиному Богові за великий дар християнського життя. Ми рівно ж молились за дар свободи для нашої церкви і народу. З нами були духовно з'єднані брати і сестри нашої батьківщини з України, але тоді вони не могли прибути до Риму, щоб над гробом святого Петра разом із Петровим намісником вознести оцю благодарственну молитву. Це був направді переломовий момент у житті Української греко-католицької церкви. Тисячолітні святкування стали рушійним почином, який спонукав до виходу з підпілля, і наша церква, здобувши свою волю, почала час свого відродження і розквіту на рідних землях. Знаком цього є факт, що нині, коли відзначуємо 400-ліття відновлення єдності Київської церкви з римським апостольським престолом, більша частина прочан вже прибула з різних земель України. Святіший Отче, перший раз в історії прибула до вічного міста стільки паломників з України, якщо б на це дозволили матеріальні обставини, число прочан було б набагато більшим. Як це могли бачити кардинали-делегати вашої святості, очолюючи прощі до Зарваниці впродовж останніх років. Тисяч років тому наші предки на хвиле Дніпра одержали святу тайну хрещення, стаючи таким чином родом вибраним царським священством і народом святим, людям вибраним, щоб відвіщати діла того, хто нас покликав з темряви у дивне своє світло. Це слова святого Петра, які сповнилися також для Київської Русі, коли вона в короткому часі після хрещення збагатилась чудовими храмами, монастирями, школами, культурами, книжним писанням та мистецтвом і стала окрасою цілого християнського світу. Але також не минуло ціле століття від прийняття християнства на Русі України, коли поступове відчуження між Сходом і Заходом привело до поділу між Римом і Царгородом, між латинською і грецькою церквами. Київська Русь постійно намагалась відновити цю затрачену єдність, і 400 років тому єпископи Київської церкви в особливий спосіб відповіли на поклик Христової молитви, щоб усі були одно. Вони відновили єдність із Петровим заступником і всією Вселенською церквою, так і це було за часів Володимирового хрещення, коли церква була одна і неподілена. Ця відновлена єдність, яка здійснилась у Берестя 1596 року, не була спрямована проти нікого, як це слушно відзначив Святіший Отче у вашому посланні «Великий дар хрещення». Вона була спрямована до збудування церкви, яка б на сході, так і на заході раділа тієї повної і наявної єдністю, яка має своє коріння у єдиній вірі та єдиному хрещенні. Після з'єднання наша церква на Україні і в Білорусі пережила період розквіту свого церковного устрою, що значно вплинуло на релігійне життя, формування духовенства і на духовне піднесення віри. Цей розквіт постійно супроводжався також драмами непорозумінь та спорів, які до певної міри тривають і по сьогоднішній день. Жертвою тих протистоян став архієпископ Полоцький і Вітебський святий Йосифат Кунцевич,
якого мощі спочивають тут, біля гробу святого Петра. Відтак слідують незаписані імена множества мучеників та ісповідників, які проляли свою кров за святу єдність і упродовж століть аж до наших днів. І ще за живої пам'яті у час недавнього безбожного панування сини й дочки Української греко-католицької церкви своїм власним життям засвідчили єдність Христової церкви під проводом моїх світлих попередників, слуги Божого митрополита Андрея Шептицького і сповідника віри Йосифа кардинала Сліпого. Ми згадуємо тих наших мучників та ісповідників, вони разом з цілою прославленою церквою єднаються з нами на цій божественній літургії, при чому залишаємо свідомими наших дальших терпінь і немочі. Можливо, сьогодні ми більше, ніж інші церкви чи народи світу, терпимо наслідки поділу, незважаючи на те, що розкол між Сходом і Заходом не створили ми, ані наші предки. Про нашу церкву можна б хіба сказати словами святого апостола Павла: «Моя сила являється в безсилі». Та якщо Христос бажає показати свою силу в наших немочах, це є даром і благословенням Божим для нашого скріплення і здійснення посланиця церкви у світі. Отож, з тими почуттями вдячності за всі благі хрести, які доводились нашій церкві нести у глибокій вірі в триєдиного Бога та в любові до Пресвятої Богородиці, покровительки Русі України, у цей день нашої радості ми прибули сюди до Риму, щоб скріпити нашу віру і почути слова Петра як напуття всім нам на грядучі вікні. Святіший Отче, благословіть своїх вірних і весь український народ. Слава Ісусу Христу! Beatissimo Padre, 8 anni fa, in occasione del millennio del battesimo della Rus' di Kiev, noi vescovi, clero e fedeli della Chiesa greco-cattolica ucraina, insieme con la Santità vostra, abbiamo celebrato la Divina Liturgia per ringraziare Dio uno e trino per il grande dono della vita cristiana. In questa occasione abbiamo anche pregato per la libertà della nostra Chiesa e del nostro popolo. Nello spirito si univano con noi i nostri fratelli e sorelle in Ucraina, per i quali in quel tempo non era ancora possibile venire qui a Roma per elevare l'inno di grazie sulla tomba di San Pietro insieme con il suo successore. Le celebrazioni del 1988 sono state veramente un momento di svolta nella vita della Chiesa greco-cattolica ucraina. Esse hanno costituito un stimolo per uscita delle catacombe per la nostra Chiesa. Ritenuta la libertà, cominciò un periodo di rinascita e di fioritura in patria. Segno ne è il fatto che oggi, mentre celebriamo il 400° anniversario della ritrovata unità della Chiesa di Kiev con la sede apostolica a Roma, la maggioranza dei fedeli ucraini qui presenti vengano dalla terra ucraina. Beatissimo Padre, per la prima volta nella storia sono venuti alla Città Eterna così tanti pellegrini dall'Ucraina, e se non esistesse oggi
la difficile situazione economica, il numero sarebbe molto più grande, come hanno potuto constatare i cardinali delegati di Vostra Santità presiedendo le pellegrinaggi a Srebrenica negli ultimi 2 anni. 1000 anni fa i nostri padri hanno ricevuto il battesimo nelle onde del fiume Dnipro, diventando così una stirpe eletta, un sacerdozio regale, un popolo santo, un popolo destinato ad essere presieduto da Dio, così da annunziare pubblicamente le opere degne di colui che dalla tenebre vi chiamò alla luce meravigliosa. Queste parole di San Pietro sono diventate realtà per la Rus' di Kiev, quando in breve tempo, dopo il battesimo, essa si arricchita di chiese stupende, monasteri, scuole, cultura, lettere e arte sacra, diventando così decoro per tutto il mondo cristiano. Ma non era passato neanche un secolo dalla cristianizzazione di Rus' Ucraina, quando l'antonamento graduale dell'Oriente all'Occidente portò alla rottura tra Roma e Costantinopoli, tra la Chiesa latina e quella greca. La Rus' di Kiev ha sempre cercato di ristabilire questa unità perduta e 400 anni fa i vescovi della Chiesa di Kiev hanno voluto rispondere in modo particolare alla richiamata del nostro Signore perché tutti siano uno. Essi hanno ristabilito l'unità con successore di Pietro e con tutta la Chiesa universale, così come era nei tempi del battesimo di San Vladimiro, quando la Chiesa era una ed indivisa. Questa unità ritrovata, confermata nella carità di Brest nel 1596, non era diretta contro nessuno, come Vostra Santità ha sottolineato giustamente nel suo messaggio Magnum Baptismi Donum. Essa mirava all'edificazione di una Chiesa che in Oriente come in Occidente godesse di quella piena e visibile unità che ha la sua radice nella unica fede e nel unico battesimo. Negli anni seguenti dell'Unione, la nostra Chiesa in Ucraina e in Bielorussia visse un periodo di fioritura delle strutture ecclesiastiche con riflessi nella vita religiosa, nella formazione del clero e nell'impegno spirituale dei fedeli. Ma questa fioritura viene sempre accompagnata anche dal dramma di incomprensione e tensioni, le quali in un certo modo permangono fin ad oggi. Vittima di queste divisioni fu arcivescovo di Polotsk e Vitebsk, San Josefat Kuncevich, le cui reliquie sono venute qui, vicino alla tomba di San Pietro. Seguono i nomi non scritti di una moltitudine di martiri e confessori, i quali hanno sparso il proprio sangue per la santità e santa unità attraverso i secoli fino ai giorni nostri. E già nei tempi di memoria recente, durante il periodo del regime ateo, figli e figlie della Chiesa greco-cattolica ucraina hanno testimoniato con la propria vita l'unità della Chiesa di Cristo sotto la guida dei miei illustri predecessori, il servo di Dio Metropolita Andrei Sheptytsky e il confessore della fede Cardinale Josef Schlippi. Ricordiamo questi nostri martiri e confessori perché oggi, insieme con tutta la Chiesa glorificata, si uniscono a noi in questa divina liturgia. Ma nello stesso tempo siamo sempre coscienti delle nostre sofferenze e debolezze.
forse oggi noi, più di altre chiese e altri popoli, soffriamo le conseguenze della divisione della Chiesa, nonostante il fatto che la rottura tra Oriente e Occidente non sia stata ragionata né da noi né dai nostri padri. Slava Gesù Cristo. Sia lodato Gesù Cristo. Ut unum sint. Risuonano oggi nuovamente in questa Basilica Vaticana le parole della liturgia vespertina di ieri. Questo è il luogo in cui 400 anni or sono si incontrarono i rappresentanti della metropolia di Kiev con il vescovo di Roma, Clemente VIII, giungendo alla sede di Pietro il 23 dicembre del 1595, essi espressero il desiderio dell'unione di quella Chiesa orientale con Roma. Così facendo, erano certi di corrispondere all'azione dello Spirito Santo che non cessava di esortare all'unità delle chiese cristiane ormai separate. In modo particolare, essi erano consapevoli di agire sulla scia delle decisioni prese dal Concilio di Firenze nel 1439. Del resto, erano fortemente spinti dall'eloquente sollecitudine della grande preghiera di Cristo nel Cenacolo, riproposta dal Vangelo dell'odierna liturgia. Alla vigilia della sua passione, Cristo pregò il Padre per i discepoli, non soltanto per quelli di allora, bensì per quanti in futuro avrebbero creduto in Lui. Cristo pregò per tutti i Suoi discepoli, per la Chiesa di tutti i secoli, di tutte le generazioni. Padre, fa che tutti siano una sola cosa, come Tu, Padre, sei in me ed io in te, siano anche essi noi una cosa sola, perché siano perfetti nell'unità e il mondo sappia che Tu mi hai mandato e li hai amati come hai amato me. Які зворушливі слова цієї Христової молитви за єдність усіх своїх учнів, усіх свідку віри. Отож, не дивно, що ці слова протягом сторіч зворушували серця християн усіх поколінь. Особливо тоді, коли треба було захищати або відновляти єдність. Одним із таких моментів, без сумніву, був той, який сьогодні відзначаємо цією святою літургією. Він увійшов до історії під назвою Берестейської унії, бо саме в Бересті 9 жовтня 1596 року були ратифіковані рішення, прийняті представниками Київської митрополії під час їхньої місії в Римі. Unitatis redintegratio. Відновлення єдності.
цими словами починається декрет Другого Ватиканського собору про екуменізм. Там читаємо: Господь віків, який мудро і довготерпливо, терпеливо звершує задуми своєї благодаті щодо нас, Кришни, останніми часами почав щедріше виливати на роз'єднаних між собою християн духа покаяння і бажання єдності. Ця благодать заторкнула багатьох людей в усіх частинах світу, серед яких також і наших роз'єднаних братів. За діянням благодаті Святого Духа виник рух, спрямований на відновлення єдності всіх християн, який дедалі більше розповсюджується. У цьому русі до єдності, який називають екуменічним, беруть участь ті, що призивають триєдиного Бога і сповідують віру в Ісуса, Господа і Спасителя. І не тільки кожен зокрема, але також і об'єднані у спільноти, в яких вони почули Євангеліє, і які кожен називає своєю і Божою церквою. Однак майже всі, хоч і по-різному, прагнуть однієї і видимої Божої церкви, яка була б насправді вселенською і посланою до всього світу, щоб світ навернувся до Євангелія і таким чином осягнув спасіння на славу Божу. Ці слова належать соборові наших часів. Однак ми впевнені, що Господь віків дав натхнення дійовим особам тієї події, що сталося 4 століття тому, яку ми називаємо Берестейською унією, не зважаючи на історичні обмеження, пов'язані з нею. У цій події дійсно мова йшла про унітати серед інтеграцію, відновлення єдності. Вашим предкам, дорогі брати і сестри, йшлось про те, щоб відновити ту єдність, брак якої вони відчували. І дійсно вони добре знали, що єдність віруючих – це Христовий дар і його виразне бажання. Вони знали, що Він заплатив за неї своєю кров'ю і своїми стражданнями на хресті. Знали, що цю єдність Він зробив знаком свого посланництва, щоб світ увірував: Отче, що ти мене послав. При укладенню Берестейської унії без сумніву найхибшою спонукою
buo same ce, unitatis redintegratio, відновлення єдності. В цьому покляхає основна причина, яка 4 століття тому привела до цієї щасливої події. Ed è per questo che ci siamo riuniti oggi, in rendimento di grazie a Dio, nella Basilica di San Pietro. Non cessiamo anzi di sperare che, pur avendo avuto quell'unione un carattere parziale, indirettamente essa possa contribuire a sostenere e a ravvivare i propositi di unità di cui parla il Concilio Vaticano II. L'Apostolo Paolo scrive: vi esorto a comportarvi in maniera degna della vocazione che avete ricevuto, con ogni umiltà, mansuetudine e pazienza, sopportandovi a vicenda con amore. Ad Efeso. Accogliamo queste parole come rivolte a noi. Ciascuna di esse riveste una grande importanza per noi che oggi celebriamo il 4° centenario dell'Unione di Brescia. Non c'è dubbio che tale unione ha definito pienamente la vostra vocazione cristiana, cari fratelli e sorelle, figli e figlie della Chiesa greco-cattolica ucraina. In quell'atto si è rinnovata la sua unione con la Chiesa di Roma. L'Apostolo ci esorta tutti ad agire in modo degno di questa vocazione e al tempo stesso sottolinea che la nostra vita deve essere caratterizzata dall'umiltà e dall'amitezza, dalla pazienza e dalla disponibilità a sopportarsi vicendevolmente nell'amore. Che cosa possono significare queste parole nel contesto del nostro tempo? Esse richiamano l'esigenza che voi, cari fedeli greco-cattolici, vi facciate promotori di tale spirito, sia nei riguardi dei vostri fratelli ortodossi che dei vostri fratelli cattolici di rito latino, invitandoli a condividere lo stesso spirito di comunione. E simile atteggiamento a testimoniare che voi vi comportate in modo degno della vostra particolare vocazione. Scrive poi l'Apostolo: cercate di conservare l'unità dello Spirito per mezzo del vincolo della pace. Si tratta qui dell'edificazione della Chiesa, corpo mistico di Cristo, nelle dimensioni della sua universalità. Paolo scrive di essa con grande trasporto: un solo corpo, un solo spirito, un solo Signore, una sola fede, un solo battesimo, un solo Dio, Padre di tutti, che è al di sopra di tutti, agisce per mezzo di tutti ed è presente in tutti. Ad Efesios. Дорогі браття і сестри, з таким баченням церкви ви зможете застосувати до вас самих також і інші слова апостола: одна надія
до якої ви покликані, відзначати четверте століття Берестейської унії, це не мог переступити історичних поріг. Боже Слово виразно навчає нас, що це святкування є також закликом до великої надії, яку нам приніс розп'ятий і воскреслий Христос. Це Він об'явив нам таїнства царства. Це Він передав Божу славу, отриману від Отця, і зробив її нашою надією. З'єднані з Ним в апостольській церкві, ми віримо в те, що ця слава стане спадщиною на усіх, незважаючи на наші гріхи, бо надія не засоромить. Надія не засоромить. Амен. Слава Ісусу Христу! Промому всі з усієї душі, усієї мислі нашої промому. Господи, Вседержителю Боже, Отцю наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Прийдя Il nostro Santissimo Pontefice Giovanni Paolo, Papa di Roma, per il nostro Beatissimo Arcivescovo Maggiore Miroslav Ivan, per i Piissimi Vescovi qui presenti, per coloro che presentano offerte e operano i beni in questo santo e venerato Tempio, e per i nostri padri spirituali
e per tutti i nostri fratelli in Cristo. Ще молимся Господу Богу нашому, каб наповнив наше серце щирим жаданням того, що в'язє до дзінства, дикаб додавав отваги і мужності працювати у гетой збавленной справі. Господи, вислухай і змилуйся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. We also pray that our kind and loving God transform into good all evil which we have committed and grant us reciprocal love. Lord, hear us and have mercy. Lasset uns bieten, auf dass wir der Verkündigung und der Verbreitung des Reiches Gottes nicht zum Hindernis werden, sondern würdig seien, Brüder und Schwestern unseres Herrn Jesus Christus genannt zu werden, in der Einheit des Heiligen Geistes und in der Verbundenheit des Friedens. Erhöre uns, o Herr, und sei uns gnädig. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Módlmy się jeszcze za wszystkich ludzi tutaj obecnych, oczekujących od Ciebie, Panie, wielkiego i obfitego miłosierdzia, za dobro czyniących i za wszystkich chrześcijan prawosławnych. Ведь Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Вірніше, ще в мирі Господу помолімся. Бережені, ми тобі славу воссилали,
Отцю и Сыну и Святому Духови, ныне и повсякчас, и на веки веки. Сказано без нього любія, безперемінно і незмінно став ти чоловіком, і архієм був єси, у землі цій безкорній жертви, святим дійством передав ти нам, як владика всім. Чаєм тим Отцем, Пишатим, Благим, Відпойним Твоїм Духом, і по всім часу. Всіма чиньми. Алілуя, алілуя, алілуя. І на віки віки.
все вас, православные христиане, хай помилос по Богу сасу своим, завжди, ныне, по всяк час, и на веки вечные. Боголюбивих епископів наших, нехай помине Господь Бог цар своїм, завжди, нині, по всяк час, і на віки віків. Високо просвященніших митрополитов наших, Стефана, Михаила и Иоанна, да помянет Господь в Богоцарстве и своем всегда, ныне и пресно, и во веки веков. Блаженнейшего Верховного Архиепископа нашего Кира Мирослава Ивана, хай помяне Господь Бог Царстве Своим, завжди, ныне и по всех час, и на веки вечни. Святіше Вселенського архієрея нашого Івана Павла Папу Римського, блаженніше Верховного архієпископа нашого Кира Мирослава Івана, боголюбив єпископів наших і весь священичий діаконський монаший чин, Богом бережений народ наш правління і все військо, благородних і повсякчас задну фундаторів і доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай поміне Господь Богу царстві своїм, завжди, нині, повсякчас, і навіки вічні. Нехай помине Господь Бог священство Твоє Царстві своїм. Помоліться за мене, сослужителі мої. Дух Святий найде на Тебе, Всевишній оцінить Тебе. Той же Дух нехай співдіє з нами всі дні життя нашого. Пом'яни нас, Владико Святий. Нехай пом'яне Вас Господь Бог у Царстві своїм. Завжди ним по всяк час на віки віки. Повні молитву нашого Господа ві. Предложені чесні дари Господу помолімося. Господи, помилуй. За святий храм цей тих, що з віри благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господу помолімося. Господи, помилуй. Щоб ізбавитися нам від усякої скорби, невинужди.
Господу помолимся. Сына Твоего, що з ним благословен єсим, пришвятим і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсяк час і на віки віків. Мир всім! Одно визнавати.
єдину святу соборну і апостольську церкву. Сповідує одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресення в праві. І життя будуща. Господа нашого Ісуса Христа. І любов Бога і Отця. І причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Всім серця. Благодарим Господа. За все це благодаримо Тебе, і єдинородного Твого Сина, і Духа Твого Святого, за всі Твої добродійства, вчинені нам, які ми знаємо і яких не знаємо, явно і неявно. Благодаримо Тебе і за цю службу, яку Ти з рук наших сподобав прийняти, хоч і стоять перед Тобою тисячі архангелів, і десятки тисяч ангелів, херовими і сіропими, що стукрили много оки, що високо шевлять перед нами. Дай мікрофон Христу. Авичинаємо. Амін. Ажу на мову Павла. Ну. Побідну. Побідну пісню співаючи,
викликуючи, взиваючи і помовляючи. Thank you.
мученики, исповедники, воздержники, и за всякого духа праведного, что вир скончался. Святий Чунчик Кадыло. Особливо за пресвяту, пречисту, пребагословенну, славну владичу нашу Богородицю і пришну Діву Марію. Мирне час, щоб і ми в тишині і тихе, і сумирне життя. Найперше помине Господи. Найперше помине Господи святішого вселенського архірея нашого Івана Павла II, Папу Римського. Блаженніша Верховна Єпископа наша Кимирослава Івана, і дай святим твоїм церквам, що в мирі цілі чесні, здорові, довголітні право правили слово твоєї істини. Ні, Господи, плаваючи, подорожуючи, недужі, страждаючи, вонині, спасенні, м'яні, Господи, тих, що дарій носят, добро Твоє, і святих Твоїх церквах, тих, що пам'ятають о Богу, і на всіх нас милості Твої зійшли. І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. І нехай будуть милості великого Бога,
Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами. Святих пом'янувши, ще в мирі Господу помолімся. За принесені освячені чесні дари Господу помолімся. Чоловіколюбець Бог, прийнявши у святий пренебесний мислений свій жертовник, зіснав нам божественну благодать і дар Святого Духа. Помолімся. Щоб ізбавитися нам від усякої скорби, біди, гніву і нужди, Господу помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Звершено святомирно, безгрішного у Господа просім. Ангела миру, вірного наступника життя і нашого Господа просім. Відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім. Добро і божідочно душами нашими, миру для світу, Господа просім. Ча життя нашого у мирі покаянні скінчити у Господа просім. Християнської кончини життя нашого безболізної, бездоганної, мирної і добросвіту на страшнім судищі Христовім просім. Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо. Сподоби нас, Владико, зі шміливістю неосудно шміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мого віти.
Твоє сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Щедротом і чоколюб'єм єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом нині при і на віки віки.
Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твої тайної днес, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а насілення душі і тіла. Боже, милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Credo, Signore, e confesso che Tu sei veramente il Cristo, il Figlio del Dio vivente, venuto nel mondo per salvare i peccatori, il primo dei quali sono io. Figlio di Dio, rendimi oggi partecipe del Tuo mistico convito, poiché non svelerò il mistero ai Tuoi nemici, né Ti darò il bacio di Giuda, ma come il ladrone Ti prego, ricordati di me, Signore, quando verrai nel Tuo regno. Ricordati di me, Maestro, quando verrai nel Tuo regno. Ricordati di me, Santo, quando verrai nel Tuo regno. Signore, la partecipazione ai Tuoi santi misteri non mi sia a giudizio o a condanna, ma a guarigione dell'anima e del corpo. Dio, sii misericordioso a me, peccatore. Dio, lava i miei peccati e abbi pietà di me. Ho peccato innumerevoli volte, Signore, perdonami. Зі страхом Божим і вірою приступити. Господи, пойте тебе, Господи, Господи.
Спаси, Боже, людей Твоих, и благослови наследие Твое. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Thank you.
прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних животворящих і страшних христових тайн, достойно благодарим Господа. Спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Дня всього звершено, святого, мирно, безгрішно, випросивши самі себе один одної все життя наше, Христу Богові віддаймо. Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу осилаємо, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віки. У мирі веди. Благословляєш тих, що тебе благословляють, і освячуєш тих, що на тебе уповають. Спаси людей твоїх і благослови насліддя твоє. Повноту церкви твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною Твоєю силою і настав нас, що уповаємо на Тебе. Мир світу й Твоєму даруй, церквам Твоїм, єреям, Богом береженому народові нашому, правлінню і всім людям Твоїм. Бо всяке добре даяння і всякий звершений дар з висоти є, сходячи від Тебе, Отця, світла, і Тобі славу, і благодарення, і поклонення воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Благословення Господнє на вас, того благодатью і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віки. Боже, упование наше, слава Тобі. Істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Івана, якого різ два світлий праздник несь торжественно звершуємо, святого Верховного Апостола Петра, во святих Отця нашого, Івана Золотоустого, архієпископа Константинограда, святого священномученика Йозафата, архієпископа Полоцького і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Святішому Вселенському Архієреєві Івану Павлові, Папі Римському, сотворі, Господи, мної. Єпископові Мирославу Іванові, сотвори Господи моє літо. Священнішим і боголюбивим,
кардиналом, митрополитом, архієпископом і єпископом сотвори, Господи, моє літо. Чому і монашому чинові, всім отцям, братам і сестрам нашим і всім православним християнам сотвори.